Шановні буковинці, минає рік нашої спільної праці над добробутом нашої столиці, міста Чернівці, кожного його мешканця. Ви, як сумлінні платники податків, як ініціатори нових проєктів розвитку міста, я, як голова комісії з питань бюджету та фінансів Чернівецької міської ради, доклали всіх зусиль для того, щоб кошти міста використовувалися економно і раціонально. Хочу подякувати всім за сумлінну працю, за ваші громадські ініціативи. В час новорічних свят хочу побажати вам найдорожчого – здоров'я кожній родині, достатку та миру. І нехай Господь допомагає кожному творити свою улюблену справу, дбати про свій дім, місто Чернівці. З Новим роком! З Різдвом Христовим!